Сьогодні відкриваємо наш центр тут. Як правильно вже зазначили, в першу чергу це робиться із ідеї зручності для людей, які проживають тут. Повний комплекс цих процедур по рекрутингу, повний супровід добровольців, новобранців буде також проводитися на базі цього центру. Для того, щоб вирішувати всі наші проблеми, нам потрібні бійці. Нам треба багато тренованих солдатів, і люди мають витрачати час не на коливання, не на роздуми, а на підготовку. Ми ніколи не зраджуємо своїм принципам комплектації, ми комплектуємося виключно людьми, які добровільно йдуть до нас на службу. Це зумовлює високий рівень мотивації і базової підготовленості людини, як морально, психологічно, так і в тому числі фізично, і за іншими навичками, до ведення бойових дій. На даний момент шлях рекрута саме такий. По-перше, треба для себе вирішити, що ви маєте мотивацію захищати нашу країну у такий важкий час. Крім мотивації, насамперед, більше нічого з собою не треба брати, тому що ми всьому навчимо. Ось в Азові всі виконують саме ту функцію, до якої є хист, а підготовку і навички ми надамо. Співбесіди проводять наші бойці-ветерани. Ось в рамках співбесіди вони не тільки питають і намагаються вияснити, що більш цікаве, до чого більше є хист у рекрута, а також вони пояснюють, що таке саме служба в Азові, як ветерани, які вже пройшли певний шлях з підрозділом. Після прийняття і зарахування, після приказу, рекрут з рекрутом зв'язується і він отримує направлення на БКБП. Це базовий курс бойової підготовки. Ось базовий курс бойової підготовки триває десь 4-5 тижнів на даний момент. Це підготовка загальновійськова, тактична, стрілецька, медицинська, інженерна, картографічна. Це всі навички, які потрібні для того, щоб бути повноцінним бійцем Азову. Ми набираємо не тільки піхоту, у нас є потреби і в тилових частинах, і в артилерії, і в танках. Майже є потреба людей з цивільними спеціалізаціями для тилових служб. Дуже багато людей потрібно, готові прийняти усіх за умови проходження співбесіди і стану здоров'я. Так, жінки у нас служать, наприклад, працівники нашого центру рекрутингу і тут, і у Києві, це дівчата, військовослужбовці, ось на позиціях діловодів. Ми приймаємо жінок, і єдине, що хочу зазначити, що у нас жінки не приймають участь у власне бойових діях. Чи ні? Трошки коректніше. Момент в чому? Взагалі питання проходження жінками військової служби, да, це дуже, дуже живе питання, яке постійно обговорюється. От. І статистично у нас досить великий відсоток жінок військовослужбовців. І це абсолютно окей. Питання служби і проходження там, та участі в бойових діях, да, воно, ну, звісно, вони присутні, звісно, вони можуть. Це можуть бути як діловоди, офіцери управління, військовослужбовці, служби зв'язку і так далі. Так, вони також безпосередньо приймають у бойових діях. Просто тематика явище бойових дій, да, воно трошки ширше, ніж просто рамки бойового зіткнення стрілецького бою. От. Те саме там стосується там психологів, медиків, все абсолютно нормально, все працює. Ми завжди дивимося в першу чергу на навички людини. І ну, в цьому майже ніяких обмежень немає. Сильна армія – це запорука стабільного майбутнього. Це взагалі запорука виживання та існування нашої країни. Тому військові нам будуть потрібні завжди. Навіть у випадку швидкої такої жаданої перемоги. Але це все одно дуже тяжка праця. А до тяжкої праці треба готуватися, треба тренуватися. Тому просто переймайте наші цінності, долучайтесь.